Не маєш грошей на адвоката? Його забезпечить держава. Щоправда, лише для вразливих верств населення. Хоча, згідно з Конституцією, право на захист має кожен. Утім, норми головного закону 96-го року запрацювали аж тепер. Нині в області діють центри з надання безоплатної первинної допомоги, а від 1 липня 2015-го розпочинають роботу й ті, котрі надають послуги вже з вторинної. До слова, юридичну допомогу в кримінальних провадженнях держава вже забезпечила. А з липня черга дійшла і до адміністративних та цивільних справ. Про особливості цієї допомоги розповіла директор регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Наталія Стьопіна. З 1 липня так вже громадяни України матимуть право на отримання безоплатної правової допомоги вже і не тільки первинної, але і вторинної. І знаю також, що по всій Україні створено дуже багато таких центрів. Розкажіть про нашу область, що власне створено у нас і де люди зможуть отримати цю допомогу. В Україні розпочали свою роботу 100 місцевих центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги у цивільних та адміністративних справах. Зокрема, в нашій області створено 4 місцевих центри, які надаватимуть безоплатну вторинну правову допомогу у цивільних адміністративних справах. Такий центр створений у місті Хмельницькому за адресою вулиця Соборна, 75. Він знаходиться на другому поверху даного будинку. І Хмельницький місцевий центр буде обслуговувати не тільки місто Хмельницький і Хмельницький район, а ще декілька районів нашої області. Це найсамий великий центр в нашій області, і відповідно він буде обслуговувати Віньковецький, Волочиський, Городоцький, Дережнянський, Литичівський райони, Старосинявський, Ярмолинецький район, Хмельницький район і місто Хмельницький. Тобто жителі цих районів зможуть звернутися до Хмельницького місцевого центру і отримати там безоплатну вторинну правову допомогу. Також центр створено у місті Старокостянтинові, який знаходиться по вулиці Миру 1/2. І до Старокостянтинівського місцевого центру, до його території, належать Красилівський, Старокостянтинівський, Теофіпольський райони та місто Старокостянтинів. У місті Шепетівці за адресою вулиці Героїв Небесної Сотні, 44, створено Шепетівський місцевий центр, який буде обслуговувати північні території нашої області, зокрема Білогірський, Ізяславський, Полонський, Славутський, Шепетівські райони, а також міста Нетішин, Славута та Шепетівка. В Кам'янці-Подільському, південному нашому місті, створено теж центр, який буде обслуговувати південні райони нашої області. Центр розташований на вулиці Пушкінській, 44. І до підпорядкування даного центру відноситься Дунаєвецький, Кам'янець-Подільський, Новоушицький, Чемеровецький райони та місто Кам'янець-Подільський. Тому жителі цих районів зможуть звернутися саме до Кам'янець-Подільського місцевого центру. Які послуги надаватимуть? Вторинна правова допомога передбачає 3 види. Це здійснення захисту, представництво інтересів осіб в судах, інших державних органах і складання процесуальних документів. До первинної правової допомоги відноситься складання різних заяв, скарг, а складання процесуальних документів – це саме ті документи, які передбачені процесуальними кодексами, там цивільно-процесуальним кодексом, кримінально-процесуальним кодексом і так далі. І скільки адвокатів надаватимуть, власне, таку допомогу у нашій області? У цивільних справах у нас будуть 86 адвокатів, але укладення контрактів продовжується, оскільки не всі ще адвокати приїхали для укладення контрактів. Але 86 адвокатів, які виявили намір надавати допомогу у цивільних і адміністративних справах, уже сьогодні є. Фактично, в кожному районі у нас є хоча б один адвокат, який може забезпечувати таку допомогу. Якщо адвокатів буде недостатньо, то у всякому разі планується ще проведення конкурсу для адвокатів, які виявляють намір займатися саме наданням безоплатної правової допомоги. Я думаю, ця кількість буде збільшена. Чому от адвокати, які працюють, скажімо так, і вже отримують якісь гроші свої, власні, працюючи чи на себе, чи на якусь із фірму, так, чому вони йдуть надавати безоплатну правову допомогу? Для чого це їм?
Адвокат покликаний захищати людей і допомагати. Це їх поклик, розумієте? І не завжди адвокат йде надавати безоплатну правову допомогу. Тут не може бути якихось меркантильних інтересів. Це воління душі. А от якщо порівнювати, ну там кошти, які отримує він просто так, так, це за, ну, не просто так, за свою роботу не на державне замовлення і порівнюючи з державним. Я так розумію, суми тут будуть дуже відрізнятися. Так, як компенсує держава от це власне? Я не можу сказати, що це мізерна сума, і не можу сказати, що вона надто велика. Справа в тому, що укладаючи угоду із клієнтом, адвокат визначає гонорар самостійно. І це є предметом адвокатської таємниці. Тому сказати, що по справі, яка фінансується за рахунок держави, адвокат отримує менше коштів, ніж за угодою, чи навпаки більше, зараз я не можу сказати. Оплата послуг адвоката залежить від складності справи, від кількості тих дій, які він вчинив у цій справі. Тобто він спілкувався з клієнтом, готував скарги, готував якісь заперечення, оскаржував рішення суду і так далі. Брав участь у слідчих діях або складав багато запитів. Все це враховується постановою і порівняти, скільки би він отримав за угодою. Це угода, це таємниця між адвокатом і клієнтом. Я просто трішки за державу турбуюся, і мені цікаво, чи не може просто хтось із адвокатів, скажімо, написати, що він ну, витратився от майже на мільйон, скажімо. Є якісь Ні. граничні обмеження, чи як? Я вам скажу так, що є постановою передбачені відповідні розрахунки за надання безоплатної правової допомоги, і там є перелік дій адвоката, які оплачуються.